починаємо нашу розмову. Ігор Дідушок та В'ячеслав Плекан – наші гості. Сьогодні вітаю вас. Ви волонтери Християнського реабілітаційного центру в Тернополі, так? Так. Тиждень тому відбувся у Тернополі автопробіг, так, «Шлях незалежних», вперше цього року відбувається. Це незалежних тих, хто, власне, позбавився від там, наркотиків чи алкоголю в своєму житті. Давайте, можливо, коротко нагадаємо спочатку нашим глядачам, що це за автопробіг був, і тоді повернемося. Це автопробіг для того, щоб щось змінилося в нашій країні. Що ми хочемо поміняти? Ми хочемо, перш за все, щоб влада почала реагувати на тотальний продаж наркотиків і якось почали ожорсточувати міри покарання для наркоторговців. І до нарколога ходив, там мені нічого не допомагало. І з міліцією в мене проблеми були, тобто дві судимості маю. І я так достав вже батьків, що прийшов певний час і мене просто вигнали з дому. Поживши 2 місяці в підвалі, я зрозумів, що це якесь неправильне життя я живу. Ну і мені допомогли на Християнському реабілітаційному центрі. Пройшов реабілітацію і зараз являюсь служителем, волонтером на тому ж центрі. І вже 4 роки живу нормальним життям. Наркотики все позаду. Вчора учасники автопробігу «Шлях незалежних» мітингували також під офісом президента у Києві. Маємо теж відео, зараз покажемо вам. Озвучували свої вимоги владі, говорили про проблеми християнських реабілітаційних центрів. Про це ми теж з вами поговоримо сьогодні. Трішечки згодом почну з іншого. Цього року «Шлях незалежних», так, учасники мітингували під міськрайонним судом. І минулого року була схожа акція під іншою назвою «Обридло», так? Чи «Набридло»? Так, «Обридло». «Обридло», так? Ви вимагаєте, я так розумію, жорстокіших покарань для, зокрема, там, наркоторговців. Так. Можна зробити, значить, висновок, що десь, на вашу думку, не до кінця добре їх карають і не до кінця жорстоко, чи як? Ну, я вважаю, що, наприклад, взяти торгівля наркотиком чи тими закладками, ну, повинно бути покарання більш суворіше, і воно повинно прирівнюватися до смертної кари, тому що це є вбивство дітей, вбивство людей. Вони торгують смертю. Через це гинуть наші діти, наші молодь, просто наша Україна, вона просто вмирає через це. І, можливо, я не знаю, можливо, от ви нам опишете кілька ситуацій, щоб зрозуміти, наскільки проблема взагалі наркотиків зараз, у 2021 році, в Тернополі гостра залишається. Хто можливо? Можна я. Насправді сьогодні діти в школах віком від 10 років можуть зайти на телеграм-канал і купити наркотик будь-який. Це від марихуани до синтетичного, до якихось опивних речовин. І просто зайти в телефон, зайти на інтернет-магазин, замовити будь собі який хочеш препарат, купити і тобі оплатити його, і тобі скидають геолокацію, де ти можеш його знайти. Це називається закладка. І ми можемо побачити по місту, де люди ходять і щось шукають, порпаються. Насправді вони шукають наркотик. Це ми наймолодшими ми працювали 12 років, діти, які вже 14 років приблизно, ну, дуже юного віку, які залежні, з якими батьки не могли справитися. Тобто це безконтрольні діти, які, ну, психологічно травмовані від наркотиків, і ти з ними хочеш поговорити правильно, якось пояснити, вони цього не можуть зрозуміти, тому що ефект після тих солей, які передають, він руйнує дуже сильно психологічну, якби, нервову систему людини. Зараз менше наркотиків на вулицях чи більше? От якщо порівнювати з такими буремними кіношними 90-ми? Більше. В сотні разів більше. Сотні разів більше. Чи просто стало легше дістати? Ні, просто зараз наркотик, він перетворився в такий, як більше хімічний, більше доступний для молоді, для дітей. Оці солі, оце вони робляться на такій дешевій основі, і тому він є дешевий. Раніше це набагато було складніше, це дістати в наші часи. А от зараз це просто реально на стінах пишуть закладки, будь ласка, заходь, купляй, тобі скидають локацію і купляй. Можливо, кількома словами отак коротко розкажете про «Шлях незалежних», про учасників, хто туди входить і в чому взагалі суть ідея основна? Прошу. Суть ідеї, ми є якби громадська організація, і ми збираємося раз там в тиждень якби колективом
І ми дійшли до того, що нам якось обридло настільки, що наркоторгівці, вони настільки себе вільно ведуть по всій Україні. Тим більше ми бачимо тамторічну історію і в Тернополі, які зараз гуляють на свободі, і ніхто їм нічого не зробив. Тобто правосуддя не працює відносно до них. Чому це, то питати треба в них. І ми вирішили, що щось треба міняти в житті, бо ми колись були в цій ситуації, ми знаємо, наскільки це болото, наскільки це якби негативна ситуація в сім'ях, в родинах. І, ну, це якби словами не передати. І було Олег Коган якби подав ідею, що ми зробили такий тур. Якби зробили тур по Україні, і щоб Україна, наша країна почула, що є проблема, що треба щось міняти в суспільстві, треба якісь на рівні законодавства змінювати, якісь закони вносити, для того, щоб люди знали, що є вихід, що можна щось діяти, звільнятись. І своїм прикладом ми показуємо, що вихід є. Тому що ми колись були залежні від нарко. Слухайте, я не знаю, наскільки це красиво запитати, але я вас запитаю про те, як взагалі стають наркозалежними чи алкозалежними. Ну, от, це ж просто, от ви кажете, замовити десь там через інтернет, от, раз, другий. Як це було тоді раніше? Просто як стають? Угу. По різним причинам. Хто від цікавості, просто хоче, комусь запропонували. На, попробуй, це хороша друзі. Штука. В когось друзі, просто так? Забагато, да, друзі, в когось забагато грошей, а в кого навпаки попадає в таку кампанію, де запропонують. Якщо воно настільки зараз розповсюджено, що навіть можна і по клубах таке придбати, то ну, це дуже просто і дуже легко, але молодь, вона не усвідомлює, наскільки воно шкідливе і наскільки воно звикання. Оце хімічний наркотик, з першого разу це є вже така залежність, що просто потім аж ну, голову зриває і дуже тяжко вийти з цієї ситуації. І пробують, ну, по різним причинам. До нас попадають на центр і молоді діти, які вже влізли в ту солі, і вже влізли, вимушені були, щоб далі отримувати дозу, іти в ті закладчики, що розносити і давати ті закладки робити. Є такі, що навіть ходять, пишуть по стінах, а нас немає. Просто от законодавство, воно не настільки... Щоб зробити в законодавстві такі приписи, в кримінальні кодекси, щоб була якась відповідальність за те, що вони рекламують ті наркотик. Їм дають гроші, їм дають дозу, вони ходять по стінах і пишуть ці інтернет-магазини. Відповідальності на сьогодні. Відповідальності на сьогоднішній день немає. Ми особисто ловили декілька таких молодиків і викликали поліцію, щоб це не було якби самоуправство. І поліція складала на них якісь акти. А вони просто сміялися над ним, над нами і над міліцією, над поліцією. Вони сміялися і казали, нам нічого не буде. І дійсно їм нічого за це нема. І ви хочете змінити ситуацію мітингами? Ми не мітингами хочемо змінити. У нас просто прийшла така ідея, щоб ми не сиділи і не мовчали. От у нас є центр реабілітації, до нас попадають багато людей, нас це болить. Угу. Тому що ми самі пройшли через це, через цей наркотик. Ми пройшли через, як кажуть, оце пекло. І дякуючи Богу, нам дав можливість вийти з цієї ситуації. Ми хочемо донести, ми просто хочемо, щоб наша держава, наше суспільство почуло нас. І щоб зрозуміло, от які вимоги, щоб зрозуміло, що наша медицина, вона безсильна, вона не може допомогти наркотику. Ні одного немає, я не бачу ні одного в своєму житті людини, яка пройшла наркодиспансер або якусь соціальну державну програму, щоб вийти і більше не вживати. А чому воно так? Не працює. Не працює. Воно не працює. Я не знаю, чому воно не працює, але ця система не працює. Багато приходять на наркодиспансер і навпаки ще дозу збільшують. Угу. На сьогоднішній день це більше половини. Всі, хто зайдуть, стають на очот наркодиспансер, приходять з дозою маленькою, зростають. А їм дозволено там якось виписувати? Їм дозволено, наші... скільки хочеш, стільки бери. Угу. Скільки ти хочеш, на тобі, будь ласка. І наші волонтери приходять туди, їм говорять. Такої мотивації кинути, то... Ні, немає. Немає. На сьогоднішній день наркологи навіть теж розводять руками. Жодного в Тернополі ми не знаємо. Жодного в Тернополі ми не знаємо, які вилічились медикаментозним шляхом. Тільки сотні, в нас в Тернополі сотні людей, які просто отримали звільнення на християнських центрах реабілітації завдяки нашому Господу Ісусу Христу.
Я тако нагадаю глядачам, що ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до наших експертів, залюбки можете телефонувати, номер вказаний на екранах ваших, телефонуйте, ставте запитання. Про Київ ще запитаю, про Офіс Президента. Почули вас, не почули, які вимоги взагалі ставилися до влади? Дивіться, з нами був єпіскоп Махненко, він же ж і капелан, він же ж і батько 35 прийомних дітей. Самий великий будинок в нього, дитячий будинок на весь Радянський Союз колишній. Пострадянський, ну колишній радянський. І він підтримав нас цю акцію, наша ідея була. Він підтримав, і ми спільно з ним вирішили. Так як ми не є юристи, ми не є там супер в законодавстві, розуміємо на це. Були підключені люди, були підключені юристи. І ці юристи склали закон, склали вимоги. Пане Вячеславе, я вас переб'ю. Зараз я нагадаю вам, продовжимо. Маємо просто телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Алло, алло, добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Я не так запитання, я хочу подякувати, що є такі хороші люди, що вони роблять таку велику роботу, нехай звертаються до нас, всі мітинги, чи ніяка підтримка, ми будемо виходити підтримувати вас, тому що ви робите велику роботу, ви рятуєте дітей, ви рятуєте сім'ї. Дай Бог вас благословить і невичерпної енергії вам. Я вам щиро дякую. Дуже вам дякую. Дякую. Дивіться, якщо ми вже так про пана Геннадія почали говорити, пропоную послухати його коментар щодо, власне, закону, про що ви стали говорити, про те, щоб впровадити примусову реабілітацію, так, для наркозалежних чи алкозалежних. Не примусово, так. Можливо, я неправильно сформулював, але мені здається, так, що я майже практично процитував пана Геннадія. Послухаємо коментар, ви тоді мене поправите. Добре. Готується законопроєкт, який дозволить батькам звернутися до нас в реабілітаційний центр, швидко отримати довідку від лікаря, який скаже: так, людина вмирає від наркотиків. Поліцейський підтвердить, сусіди, друзі, колеги, родичі скажуть: так, вмирає. І суддя швидко приймає рішення спробувати реабілітаційний центр, захищаючи нас і даючи шанс батькам. І давай шанс родителям. Пане Ігорю, мушу визнати, слово примусово не звучало, так? Але це значить без згоди наркозалежного, якщо він, ну, навіть не останній погодитись, так? Можна я розкажу, наприклад, історію? Є в нас в Україні сім'ї, я думаю, може, десь ви знаєте, коли мама має там чоловіка і сина або алко, або наркозалежний, і вона не може нічого їм не зробити. Вона визиває міліцію, міліція приїжджає, каже, ну, тут нема злочину. Коли вас там поб'є, тоді ми приїдемо. Угу. Але це, на жаль, може бути пізно. Є така ідея, щоб створити, є вже якби закон, якби проект закону, проект готується, який, щоб коли є така проблема, людина могла звернутися в це мається на увазі до участкового, до лікаря, який визнає, що дійсно ця людина хвора, і суддя дає право вибору людині, чи ти там йдеш в тюрму, чи йдеш на реабілітацію. Тобто не то, що примусово, людині дається вибір. Угу. Але і це через суд передбачено. Це через суд, обов'язково. Я поправлю. Це просто Геннадій говорив на рахунок того, що якщо зробився якийсь злочин, угу, нетяжкий, угу, не отягчаючи, і можливо, замість того, щоб його посадити в тюрму, в нього буде вибір. Або ти йдеш в тюрму там на рік, на два там чи на скільки, або суддя говорить, є от реабілітаційний центр, і йдеш на реабілітаційний центр і маєш шанс на виправлення. Бо тюрма не допомагає. Тюрма не допомагає, а навпаки калічить. Угу. Тому от це мається на увазі, щоб примусово, розумієте, щоб ви зрозуміли, що в нас центр християнський, він оснований на біблійних принципах, на основі Біблії, і в нас нема заборів. У нас взагалі немає забору. Тобто людина приходить добровільно. Ну, дивіться, і вона через три дня. Окей, це от ваш такий центр. Є, можливо, центри там такі приватні, і от, де соціальні, не знати, що роблять. Це вже соціальні. Це соціальні. Або, існують в Україні приватні центри реабілітації. Є, так. Як там проконтролювати, чи там банально не знущається просто залежних? А сім'я, умовно, от може там для вигідних для себе там якихось цілей здати цю людину туди. Ну, теж така небезпека може бути. Дивіться, є християнський центр, є, угу, соціальний центр. Чим вони відрізняються? Християнські центри, вони відкриті.
Тобто до нас приїжджає 2-3 рази в рік міліція, прокуратура, поліція. Тобто є якийсь наказ, оглядають там, якби, і вони все бачать. Соціальний центр, вони закриті, вони за гроші можуть забрати людину там примусово і закрити там, потримати, потім, потім з батьків викачувати гроші від 10 тисяч гривень вище, щоб ви розуміли. Місяць. Місяць. Це а в християнських центрах це як? Це безкоштовно чи якісь внески? У нас, наприклад, зараз в районі 12 чоловік, з них десь 8 безкоштовно. Угу. Це десь якось на пожертвах фінансування? Це на наших. Угу. Тобто ми маємо таке бачення, ми, дякувати Богу, ми отримали звільнення, так? Ага, це вживаючи... той, хто звільнився від залежності? Так, ми просто маємо бажання, і ми маємо роботу, ми маємо бажання особисто, і ми за свої кошти, також нам наша церква, Любові Зцілення, так само виділяє якусь певну суму для нашого реабілітаційного центру, решта, все, що там нам потрібно, продукти, ми... скидаємося, як кажуть, з власного сімейного бюджету виділяємо і за власні кошти тримаємо таких людей, які ну хочуть, тобто є бажання. От він приходить, він каже, я хочу змінити своє життя, я хочу помінятися, я хочу позбутися цієї залежності. Допоможіть, але я не маю за що. Ми його беремо і ми за свої кошти його тримаємо. Чому це має опікуватися взагалі церква? Я не розумію. Ну от у нас є справді державні структури. Чому вони не працюють? Ну, не працюють, тільки не дієво, от ви кажете. Так. В державних структурах, коли захоче людина, от ви прийдете в який заклад і скажете, я хочу поміняти життя, візьміть мене. Немає такого жодного закладу, насправді. А ми живемо, церква жива, базується на Слові Божому. І тут Ісус якби закликає, щоб допомагати нужденним. Ну, якби все християнство говорить в добрі, вся Біблія говорить, що треба допомагати, бути добрим, милостивим і відзивчивим. І є така цитата, якщо ти отримав безкоштовно, віддай безкоштовно. Нам Бог дав свободу. Це не могли дати ні гроші, ні зв'язки. Де ти б не був, по якому центрах світу, Німеччині, Бельгії, ти б не їздив, нічого не працює. Коли людина звертається до Бога, Бог дає свободу. Безкоштовно. Окей, а що робити, якщо от людина невіруюча? Ну, у нас так само приїжджає. Ми теж були всі невіруючі. Ми теж були невіруючі. Ага, то приймають... Ну, звичайно. Ну, просто коли я вживав наркотик і вже опустився до такого самої нижньої планки, яка є, взагалі існує, просто я почув про цей центр, що є такий центр, відкрився центр реабілітації християнський. А чому не спробувати? Чому не спробувати? Тому що я хотів змінити своє життя. Ви перед тим були всюди. І скільки раз я лежав в наркології, 3 рази судимий, ні тюрма, ні наркологія мене ну, не могла вилікувати. Така фраза наркотичний стаж, чи як це, то поскільки приблизно в середньому Я вживав 12 років наркотиків. І це середня цифра, чи є більше, менше? Є більше. Є більше, є менше. Є менше, є більше. Це незалежно там, просто чим довше людина вживає, тим більше вона якби організм свій отравлює. Дивіться, от словосполучення «колишній так, наркозалежний», то воно якось образливо, ну, от, зокрема, для вас звучить? Чи це взагалі, от, можливо, тим можна пишатися, що от я поборов, в мене там вистачило сили? Ну, пишатися тут нема чим, ну, і не образливо, тому що ну, це ми є живе свідоцтво, яке дійсно говорить тим людям, які ще вживають, щоб вони, бачучи нас, вони захотіли теж змінити своє життя. Не раз підходять і кажуть, як ти помінявся? Ти молодець, я кажу, не я молодець, а Ісус Христос, Він молодець. Mm-hmm. Тому що Він мене спас. Я би силий сам отак взяти і кинути. Це неможливо просто. І багато хто підходять і кажуть, я хочу помінятись теж. Я хочу бути так само, як ти. Mm-hmm. І тому в тебе є шанс, будь ласка, на центр. Дивіться, взагалі, коли от ми десь зустрічаємо ну, там, людину, яка вживає наркотики, то зазвичай ставлення, ну це зрозуміло, чому воно негативне, так? Але таке ставлення, зрозуміло, що не допомагає, мабуть, наркозалежному, так? Як треба до такої людини взагалі ставитися, якщо от, там чужа людина просто це перехожить, там, не знаю, чи це, можливо, ваша рідна людина, чи друг, який от був ніби умовно нормальним, так? А потім от став вживати наркотики чи алкоголь? З любов'ю. Єдине, і просто, от, хто я зараз чую, якщо у вас є такі, просто говоріть, вихід є. А вихід – це поїхати на християнський центр і попробувати.
тебе ти нічого не втратиш, поїде, поїхавши, подивився, ти можеш в будь-який час, в будь-яку хвилину, секунду вернутися назад. Але побачивши там десятки людей, таких, як ти був, такі, як ти колись живав, проблеми, тобі всередині якесь, а я що не зможу? Я хочу цього. Я хочу цієї свободи. Тому що чим людина відрізняється свобідно? Я можу піти зараз вколотися, можу випити, а можу цього не зробити. Угу. А залежна людина, вона не може цього не зробити. Просто. Можливо, ви коротко опишете просто життя в центрі, що відбувається? Можливо, навіть розклад там день приблизно. Як це відбувається? Як відбувається лікування? Лікування. Ну так, лікування у нас як відбувається? Ну, підйом, зранку встаємо, зарядка. Угу. П'ємо чай, далі... Це десь спільне проживання от всі так, разом? Так, так, угу. Так. Разом вже проживаємо. Молитва. Потім кожен в своїй кімнаті таємній, так як Біблія пише, в таємній кімнаті закривається і молиться. Після того сніданок. Потім по господарстві маємо господарку, маємо там крилів, маємо кур, тому що угу. Якось мусимо себе якось харчувати, забезпечити. Так. Так. Угу. Маємо город. Працюємо на городі, хто розподіляємо так по роботі, той йде на роботу, той йде на город, той тим займається, той тим. Тобто ми даємо їм можливість взяти якусь відповідальність. От він каже, я хочу взяти відповідальність за крилів, будь ласка, займайся крилями, я хочу займатися тим. Це нас і чоловіки, і жінки уточнюють? Ні, так. Нас тільки чоловіки. Чоловіки, так. Чоловіки. Але у нас жіночий центр, окремо, але це окремо. Окремому приміщенні. А якщо там говорити про вік, плюс-мінус, ну от середня така цифра, вік і професія, от цікаво. Можна я, Славіка, добавлю? Чому ми маємо господарку? Тому що, як правило, це люди, які ніколи не працювали, завжди робили злочини. Вони не вміють працювати. І будучи там, вони хочуть брати якусь відповідальність для того, щоб ну, навчитись хоч щось зробити, розуміти принципи життя. І таким чином вони бачать, що якось треба жити по-другому, і вони усвідомлюють, що щось вони жили неправильно і не так. Угу. Дивіться, я сказав слово, як ви лікуєте, так ви якось так скривилися. Я неправильно вже слово лікувати, воно якось не личить християнським центром реабілітації. Так, тому що ми не лікарі. Ми не маємо медичної освіти, ми не лікуємо препаратами, ми не лікуємо уколами. Ми власним прикладом, ми маємо кроки, проходимо, ми проходимо навчання і власним прикладом їм, ми просто їм показуємо, яке прекрасне життя, що можна жити без цього наркотика, без цього алкоголя, без сигарет, що це можливо, і ми вчимо їх у цьому. І все, і ну, нас немає такого лікування. Але це от виключно тоді праця з наркозалежними, та? А якась праця з їхніми сім'ями відбувається в той час? Звичайно. Якої от вони допомоги потребують, що їм треба знати? Це називається співзалежність, тому що коли людина, якщо може у вас є знайомі, чи близькі, чи друзі, коли батьки, брат, сестра або друзі більше переймаються проблемою, чим сам залежний, угу. Це називається співзалежність. Це зрозуміло, бо йому, в принципі, одинаково, він там да, напився. Насправді, і з ними теж нас є такі, така, якби, такі кроки. І показати людині, наскільки вона не живе своїм життям, а живе життям залежної людини. Угу. І навчити людину, що цього не треба робити. Тому що насправді, коли людина починає переживати більше, ніж залежний, він ще більше залазить в наркотики. Тому що для чого? Гроші батьки дають. Фінансують ці речі. Угу. Про оточення негативне. Якщо от людина ніби кинула так от в вашому центрі, потім повертається десь до себе додому і знову повертається в це оточення десь погане. Бувають випадки, коли знову починають повертаються? Бувають. Бувають. І що тоді, як комунікувати? Як говорити? Так, ну це ж зразу приїжджаємо. В людину вкладалася якась праця, от вона ніби знехтувала нею. Ми стараємося... Щоб він був під... нашим наглядом. Угу. Який час? Тобто, виходячи з центру, в нас є адаптація. Людина, яка вийшла з центру, де вона перебувала реабілітацію, виходить, починається адаптація. Угу. Тобто, до суспільства, до життя, до роботи. І, відповідно, ми стараємося їх тримати ну, під своїм зором, щоб вони були біля нас, або постійно перезванюємося, спілкуємося, зустрічаємося постійно в церкві, щоб спілкуватися постійно. І за ними так, як... А якщо вже людина відійшла і вона все одно вернулася в минуле, ми просто приїжджаємо, говоримо з ним,
ну, просимо вернутися. І якщо людина далі не вертається, ми просто залишаємо і говоримо. Якщо людина вже була в нас на центрі, ми говоримо, ти знаєш наш телефон, ти знаєш, де наш центр, захочеш, ми відкриті для тебе. Цікаво, чи міг би от хтось так допомагати їм, якщо б, ну, людина не мала такого самого досвіду, як вони? Це, мабуть, так би не працювало. Думаю, що ні. На сьогоднішній день такого немає. Ну, тобто, якщо взяти, не існує такої структури, не існує такої практики, щоб десь це було. Питання стоїть, що люди на таких залежних ставлять хрест. Як і правило. Батьки. І батьки так само вже настільки вони розчаровуються в своїх дітях, що дитина вже в нас на центрі реабілітації, дитина вже стає на, ну, на правильну дорогу. Бачиш, ми бачимо, що дитина вже змінилася, і ми співпрацюємо з батьками, і, ну, щоб батьки так само підготували себе, щоб батьки чуть-чуть змінили ставлення до своєї дитини. Дали що шанс, це вже, да, щоб це, що ця агресивність трошечки впала батьків до дитини. Тому що я знаю, що коли людина вживає наркотик, мама просто вже настільки, я знаю себе, я знаю свою маму, наскільки вона вже була так само, я їй стільки болі приніс, стільки горя і біди приніс, що вона була, ну, просто не хотіла мене взагалі бачити, як мова. Але побачучи, що дитина змінилася, треба батькам говорити, щоб вони приймали їх. Приймали. Тому що це вже інша дитина. Що це не вони оце чудили, що це не вони там крали, забирали гроші, там ще там щось робили, різні злочини, а що це робив наркотик в них. То, що вживаючи наркотик, вони не усвідомлювали, що вони роблять. Дивіться, в мене ще такий момент. Я нагадав, ви говорили, що лікуєте, умовно лікуєте, так, без медикаментів. Оцей етап, коли людина вже не вживає наркотиків, а тіло його потребує, що тоді робити? Що у вас, як з цим? Ви називаєте ломку, маєте. Ну, ломка. Я не хотів би так назвати, але ви вже сказали, то окей. Ломка. Ну, як з нею боротися? Людині реально погано. Є декілька варіантів. Є такі, які люди не готові боротись, вони йдуть в наркодиспансер, їх прокапують, і після наркодиспансера ми зразу їх забираємо. Коли вже фізично воно не мучить. Тобто фізично воно якби так прокапують, там тиждень, 10 днів, і ми забираємо. Є люди, які приїжджають, ми просто молимося, і Бог їх забирає. Цей стан. Бог є, вони лягають перший день, стане людина в шоці, вона не знає, що робиться з нею. Але це не, ну, це не ми, це все в Божих руках. То можна боротьбу з наркозалежністю поділяти на так, на фізичну умовно і на психологічну? Так? Ну, більше, чи я, більше це більш духовно, тому що важливіше. Боротьба отут. Боротьба отут, йти чи не йти, робити чи не робити. Ну, бо наркологія, я лежав в наркології, і коли в Почаєві, і коли вертався з наркології, я боявся вертатися в Тернопіль. Тому що, ну, фізично мене ніби якби забрали цю ломку, але я знав, що я зараз вийду на вулицю, зустріну і вколюсь. Це просто, от воно сидить в мозгу, і я від того не зможу відмовитися. І я тоді, ні, я їду на центр. Я пробую центр реабілітації. Ну, добре, дивіться, от якщо вони повертаються з вашого центру, от, така як у вас проблема, то що йому десь взагалі не виходити в люди, так? Ну, не можна ж не спілкуватися з людьми, з якими спілкувався до того там 30 років. Насправді можливо. Перші там пару місяців можливо це. Ми, так як Славік говорив, є адаптація. І для того, щоб людина там не бігала по своїх старих друзях, по звичному своєму старому життю, ми постараємося, щоб вони були коло, якби ми були разом, бо нас є багато. Ми їй зразу даємо, вона виходить з центру, даємо роботу. Вона сама на себе працює, вчиться заробляти кошти, починає закривати свої борги. А борги, повірте, там кредитів, заборгованість перед батьками, тобто, ну, різними моментами. І вона якби знаходиться в колективі, такий, як вона. І вони вчаться разом працювати, працюють і так встановлюється. Коли він вже відходить, то він вже собі спілкується, ніхто, якби, двері відкриті. Проблем немає. Проблем немає, так. А, дивіться, пане Ігорю, ви ще згадували про полісменів, що там тричі на рік аж приїжджають. З чим це пов'язано? Це десь неврегульовано законодавчо робота християнських таких реабілітаційних центрів? Чому така увага пильна? Чи це нормально? Це коли от якраз йде питання про соціальні центри, коли людей насильно тримають в центрах, соціальних центрах, і він виходить, він пише заяву. І починається провірка по всій Україні. І коли вони приходять до нас, у нас нема забору, вони собі гуляють, як в себе вдома, як на подвір'ї. Вони розуміють, що
Або вони приїжджають ще з другої питання. Вони приїжджають, тому що у нас є на реабілітації люди, які мають там умовний термін, дали умовний, і відповідно він повинен вдома знаходитись. Але він прийшов до нас на реабілітацію, і ми мусимо повідомити поліцію, що він не вдома, а в нас на реабілітації. І вони приїжджають, перевіряють, чи дійсно він є, чи він не втік, чи він з нами, чи все в нього нормально. От тому вони так і приїжджають. Тобто ми співпрацюємо ніби якби з поліцією. Ми відкриті, щоб ми відкриті, було якби ніяких там ситуацій. Я уточнив, бо просто сказав там тричі на рік, це чимала цифра, так? Може, навіть деколи більше. Частіше, так. Добро, будемо закінчувати. Остання буквально фраза. Де знаходиться центр? Як вас взагалі знайти, якщо от, можливо, глядачів десь буде потреба когось? Наша церква знаходиться на Шептицьку, напроти Єврошопу «Любові зцілення». Наші центри є жіноче село Метанів, і є Бучач, Новодністровськ і село Малий Глобичок, це на Збаращині. Я вам дуже дякую за розмову. Ігор Дідушок, В'ячеслав Плекан були в нас в гостях. Вони волонтери Християнського реабілітаційного центру.